Це може бути спокійно. Якщо ми не пустили, то ми випустили. Добре. Я не можу його. Тут моя теж позиція. Я йду на Майдан, я його буду захищати. Це для мене позитивна територія. Сам я можу полегшити. Треба сказати, що ви приходите під якийсь щит. Це під якийсь щит стали, наприклад, тут можна розстати, да, і все робити. Сьогодні я тільки не дивився.